Дорогі браття і сестри, шановні богуславчани, 22 травня у середу, в день пам'яті перенесення мощі святителя Миколая Чудотворця, до нашого монастиря завітає особливий гість – святіший патріарх Філарет, щоб очолити святкову службу з нагоди престольного свята. Богослужіння розпочнеться о 9 годині 45 хвилин ранку. Братія та віруючі прихожани Свято-Миколаївського чоловічого монастиря щиро запрошують усіх бажаючих розділити радість свята.